Новий рік почну з важкого, болючого відео, особисто для мене, тому що поговоримо про Національну музичну академію України імені Чайковського. Проте тимчасово. І ви зрозумієте, чому консерваторія дійсно настільки законсервована в собі, що не в змозі переступити ганебне совкове минуле. Київська консерваторія була створена на базі Київського музичного училища в 1913 році, тобто ще при царській Росії, яка не мала права обирати сама собі ім'я і тим паче називатися іменами українських композиторів. Щоб реорганізувати музичне училище в консерваторію, була пройдена дорога в 15 років. Відбулося багато бюрократичних процедур, перш ніж переформатувати цей вуз. В цьому фігурували такі музичні діячі, як Антон Рубінштейн та Сергій Рахманінов. Їхні імена висічені на табличках в коридорах академії. Я пропускаю період окупації Радянським Союзом, тому що там нічого такого суперцікавого. А от що дійсно цікаве, так це роль Національної музичної академії України. В часи Помаранчевої революції, Революції Гідності, консерваторія знаходиться де? На Майдані Незалежності. А Майдан Незалежності – це центр Всесвіту. Кажуть, що Миколаїв – це центр Всесвіту, але я трошки можу посперечатись. Це місце сили, це місце енергії і страждань, і горя також. Тому консерваторія в плані розташування витягнула свій щасливий квиток. Пам'ятаю, що на 3-4 поверсі, як іти в сторону флігеля, з вікна було завжди видно монумент Незалежності, які там проходили мітинги, іноді я з пар ішла на якісь демонстрації. Відчуття гордості за те, що я навчаюся в такому місці, на Майдані Незалежності, воно мене насправді не покидало з 1-4 курс. Але є одне але. Розкажу спочатку про мінуси, про те, як мене накрила хвиля розчарування, як я зрозуміла, що все не так барвисто, як я собі уявляла в музичному коледжі. І, можливо, комусь з наступних абітурієнтів допоможе це сформувати правильну критичну думку про цей вуз. Конца. Так усі називають музичну академію. Від слова консерваторія. Так просто зручніше, тому надалі буду так говорити. Навчаючись в музичному коледжі міста Кривого Рогу, рідне моє музичилище, дороге, кохане, я тебе обожнюю, то мрія вступити в консерваторію – це було щось суперкосмічне, далеке. Всі до цього прагнули з першого курсу. Для всіх конца, все, поступить в консу, це саме головне в житті, все. Навчальний заклад, якому я можу навчитися та досягнути професіоналізму. А ким я хочу бути, я поки що не знаю. Але я довго наполегливо працювала, не спала ночами і вступила на хоровий відділ в Київську консерваторію в 16-му році. Ось мій студачок. Я тут така молоденька, така гарна. Я вступила на 2 факультети на бюджет одночасно. Це вокальний та диригентсько-хоровий. Але так як вокальний був вечірній і там, о боже, не було стипендії, але був бюджет, то я обрала диригентський, щоб якось мати стипендію, тому що з першого курсу я працювала по спеціальності, мені було перший період дуже тяжко, але нічого страшного. Кожен студент знає, особливо музикант, що треба починати працювати зразу, коли ти отримуєш диплом молодшого спеціаліста, зараз це молодший бакалавр. Так, і забула додати, що за молодшим спеціалістом я хоровий диригент також. Але там диригент дуже м'який. Перше моє розчарування сталося тоді, коли я прийшла на першу репетицію хору консерваторії. Пам'ятаю, ми співали помпезний, величний твір Антона Брукнера, австрійського композитора «Тедеум». Твір дуже складний, потребує масивного звуку, об'ємного, надихані. Переважає висока тесатура, тобто там вгорі до дієс третьої октави. Це вимагає дійсно колосальних сил. Заходить диригент, ми відкриваємо ноти і без розпівки починаємо фігачити цей твір. Для мене це був шок, тому що в музичилищі наші педагоги, наші диригенти Красильникова Людмила Володимирівна та Заволгин Віктор Олександрович
ну, хвилин 20 так точно ми приділяли розпівці та настройці артистів. Це потрібно не тільки для розмінки голосового апарата, а для того, щоб хор був як один організм. Щоб всі види ансамблю були, як то кажуть, в темі. Звісно, ніхто не розпіваний, всі пищать, сопрано там, знаєте, єлі щось там віддають, тенори так само кіксують на фальцеті, співають. Все розпадається, і, як висновок, ми понижаємо на тон, здається, чи на півтон. Коротше, для хора це просто катастрофа. Це мерзко. Чому це стало для мене таким шоком? Тому що в нас в хорі відпрацьовували кожну нотку. Нас вчили розрізняти 1/4, 1/8 тона, вміти правильно настроїти цю звуковисотність. Так, іноді це так діставало, ми виходили просто такі, бляха, я не хочу вже співати, йти на ці здачі партій. Це навчило мене інтонувати, сформувало в мені субординацію та дисципліну. І, звісно ж, поставило мені фундамент музиканта. Це база, це фундамент. Я подумала, можливо, це тільки розбір твору, перша репетиція, диригент не докопується до деталей і далі буде краще. Але з новими творами нічого не поліпшилося, і робота з хором та музичним матеріалом була саме такого штибу. Також смішний епізод, коли на перший тиждень навчання був ректор, такий собі рожок. Насправді ріжок буває отаким або отаким. Який підлаштовував усіх своїх зятів, сватів, кумів, ну, як завжди. І в нього був день народження, і покійна вже геніальна композиторка Ганна Гаврилець, вона написала на замовлення твір про цього рожка, хоровий твір, маленька замальовка в ля мінорі, дуже все просто, там 2 чи 3 сторіночки. І в честь ректора ми мали співати цей твір. А так як ректор був педагогом на кафедрі, він був також диригентом, то він сам виходив з камертоном, золотий в нього був маленький камертон, і він сам диригував твір, присвячений йому. І вішенкою на торті було те, що солісткою була я. А знаєте, яке там соло було? Просто феноменальне. В самому кінці остання ноточка ля другої октави. Я пам'ятаю, як всі до мене підходили. Боже, ти удостоїна такої честі співати соло, тобою диригує ректор. Оце така в мене була історія. Далі я була шокована дисципліною в хорі. Хтось сидів в телефоні, нога на ногу. Хлопці з гальорки сиділи, там щось переговорювалися, дуркували, дівчата робили селфі. Я себе відчувала білою вороною, але поступово прийняла правила ком'юніті. Так пощастило, тому що я потрапила в хор Рубена Толмачова. Це керівник хору «Дзвіночок» та колективу «Мен Саунд». Він дуже харизматичний, цікавий, обізнаний музикант, з яким приємно працювати, який ніколи не мислив совковими, нецікавими категоріями. Але, як мені здається, останнім часом в нього пропав інтерес до хормейстерства в музичній академії, і він пішов з цієї посади. На жаль, що ще було хорошого в хорі? Ми співали багато різноманітної музики. Від Леонтовича, Бортнянського, Березовського, Веделя, Ділецького. Ми знали різну музику. Це формувало ту наслуханість, наспіваність, яка так важлива молодим музикантам. Але був мінус. Великий жирний мінус. Баха та Станковича ми співали абсолютно однаково. Так, звісно, були випускники, які ставали до хору, вони докопувалися, вони говорили про якісь важливі особливості, там ге-ге-ге-ге. Але насправді це пролітало мимо ушей, тому що цей хор з тими установками, які в нього були з допотопних часів, ви знаєте, це накладається насправді, це покоління на покоління, з цими традиціями, його вже не можна було зупинити. Ця проблема виникла тому, що у хормейстерів вокал, постановка голосу, сольний спів, він був, знаєте як? Курс постановки голосу, сольний спів закінчився в нас на другому курсі, так. І якість цих педагогів, яким було відверто начхати на своїх студентів, на своїх вокалістів, вона була відповідна.
пам'ятаю, як я прийшла на перший курс консерваторії з діапазоном до першої, ре, третьої октави. Так. І всі були просто в шокі на прослуховуванні. Сьогодні я вам розкажу про нарцисічне розстройство лічності. Коли мене розподіляли в голоси, в сопрано, альти і так далі, і мене посадили, звісно, в перші сопрано, і потім поступово я відчула, що я регресую. Я не могла знайти школу, яка мені підходить. Я не могла знайти толкового педагога, який би зміг зміцнити мені середню, низьку, високу тесатуру, укріпити верхні нотки. Натомість мій діапазон зменшився десь на квінт. Слава Богу, що мені трапилася одна з таких знакових педагогів в моєму житті. Це Колосова Ельвіра Георгіївна. Але це та жінка, той педагог, яка рятувала багатьом вокалістам Київської консерваторії голоси. В Київській консерваторії є педагоги, які в 19-20 років можуть легким голосам дати Вагнера або Травіату, або Пучині. Собаки вонючі. Це важка артилерія, яку співають після 30 років. Так? Травіата – це взагалі вищий пілотаж, а для Вагнера є взагалі окремі спеціальні вокалісти, які співають тільки Вагнера, вагнеристи. Так от, Ельвіра Георгіївна, вона реанімувала мій голос, вона допомогла його відновити, розширила мій діапазон. І зараз я на шляху до фа третьої октави. Дуже запам'ятався курс з історії музики на першому курсі у Жаркової Валерії Борисівни, яка просто була неймовірним спеціалістом. Це була дійсно глиба знань, яка дарувала нам знання безкоштовно. Пару слів про студентське життя. Воно пройшло поміж мене, тому що у мене була робота, я мусила якось себе прокормити, я платила сама за гуртожиток і за їжу, у мене було по дві роботи. Але я не жалкую, знаєте чому? Тому що своєю альма-матер, я вважаю, музичилище. Конце – це клуб за інтересами, де ніхто не буде за тобою бігати. Нікому не треба формувати в тобі конкурентну здатність, тому що конкуренція там дійсно була висока, ну як деяким здавалося. Педагогам наплювати, що там з тобою, ну чесно кажучи, але це формувало відповідну реакцію. Якщо педагогам все одно на тебе, то і студенту все одно. В нього немає мотивації приходити готовим, до чогось прагнути, розвиватися і так далі. Після конце ти виходиш як сліпе кошеня. Ти не знаєш, куди тобі податися, якщо ти вокаліст, якщо ти диригент, то тим паче, тобі треба якось зібрати колектив, а це менеджмент, це маркетологія, де в консерваторії взагалі не чули ніколи, напевне, про ці слова. Ти виходиш дипломованим спеціалістом, який не знає, де приткнути свої знання, бо тобі ніхто не говорив, як їх правильно продати. Пам'ятаю, як на третьому курсі в нас була пара «Світова музична історія». І за цією назвою приховувалась російська музична історія. І це було не в контексті світової музичної історії, а от як окремо, що от ми маємо їх обов'язково вчити. Конса робить все, щоб відштовхнути від себе хороших, талановитих музикантів, які поїдуть за кордон. Таке я бачила неодноразово з моїми друзями, вже тепер колегами, які тікали просто, щоб п'яти в них блистіли з конце після бакалаврату. Біги, ліс, котрим управляють. Ціна контракту та якість освіти не відповідають одне одному, що змушує молодих музикантів не вступати ні на бакалаврат, ні магістратуру, або ще гірше, забирати документи посеред навчання. Позиція вченої ради та певних педагогів з приводу перейменування забиває останній гвіздок в репутацію вуза, в який так прагнуть діти. Чи жалкую я про те, що туди вступила? Звісно, ні. Тому що я вступила в один з найтоповіших вузів України. Я дійсно поставила галочку, що так, я закінчила консерваторію, і я йду до наступного рівня. Але якби моя дитина захотіла вступити туди зараз, в такому вигляді, в якому зараз перебуває консерваторія, то я би не хотіла, щоб вона туди вступила. Це відео виглядає так, наче я кидаю какашки на вентилятор, але я просто розказала те, що було зі мною. Я розказала про плюси, про мінуси, про особливості і передісторію, чому консерваторія така заскорузла. Назва Академії в честь Чайковського – це не просто совковий пережиток, це імперський пережиток, який конче треба замінити на ім'я Лисенка, Бортнянського, Березовського,
Барвінського та кого завгодно, настільки композиторів, настільки митців, ім'ям яких можна назвати найкращий музичний вуз в Україні. Назва – це вершина айсбергу, тому що всередині там от дійсно консерваторія. Все законсервоване в своєму соку, яке не хоче змінюватися. І тільки одиниці бажають щось якось приоткрити свою шору і подивитися, що там на заході, поцікавитися. І те, що новий ректор співпрацює з китайцями, покращив фасад, зробив ремонт консерваторії, це не враховується. Це просто бізнес. Консерваторії треба докорінна реформа, люстрація певних професорів. Вони розумні люди, вони знають багато, але через те, що вони залишилися в радянських імперських парадигмах, вони подають матеріал відповідно. Національна музична академія України знаходиться не в незалежній Україні, а в місті Києві, Київській губернії, і, відповідно, повинна називатися іменем великого, геніального руського композитора Чайковського. Вона залишилася в тих часах. І для того, щоб вона модернізувалась не тільки візуально, а й ментально, я закликаю підписати петицію по перейменуванню Національної музичної академії України, одного з центральних музичних вузів України та Східної Європи, посилання на яке я залишу в описі. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал, тому що тут ми говоримо про музичне мистецтво професійно. А з вами була Ніна та її канал Музиторія. Люблю вас, цілую. Слухайте тільки себе та якісну музику.